Пане президенте Гітанасе, пане ректоре, пані та панове, литовські народи, ми з вами, українці і литовці, спільно йдемо історією Європи. Ми з вами об'єднані поколіннями і століттями. Ми з вами пройшли часи хороші і часи трагічні, часи мирні і часи жорстокі. Скільки б не були на світі українці та литовці, ми завжди боролися за свободу. Так чи інакше. Зараз видатний час. Час, коли ми можемо вибороти і гарантувати нашу з вами свободу не просто на роки, не просто на десятиліття. Зараз такий час, коли ми можемо захистити нашу з вами свободу назавжди. Росія повинна програти в Україні. Російський реваншизм має назавжди забути про Київ і Вільнюс, про Кишинів і Варшаву, про наших братів у Латвії та Естонії, в Грузії і в кожній іншій країні, які зараз погрожують російські вбивці. Ми можемо це. У нас є цей історичний шанс. І я дякую усім вам, литовські народи, дякую всім вам, друзі, за те, що ви разом з нами робите дійсно усе, щоб не втратити цей історичний шанс. Оборонна допомога, політична, економічна, гуманітарна, немає такої сфери, в якій Україна не відчувала би щирість та рішучість Литви. Українці завжди це пам'ятатимуть і завжди зберігатимуть вдячність за це. І я вірю, що саме цього року ми можемо додати до нашої з вами історії ще один елемент – нашу з вами спільну перемогу. У війні проти спільного ворога ми збережемо нашу незалежність. Точно збережемо. А отже, вже зараз ми маємо діяти так, щоб дати нашим народам надійні гарантії неповернення зла. Українська формула миру – це 10 пунктів, які дають саме такі гарантії. Це очевидно необхідні безпекові пункти. Це очевидно необхідна деокупація України. І це очевидно необхідна справедливість для усіх, хто постраждав від російської агресії. Жодній людині на землі більше ніколи не повинні загрожувати голод і радіаційні катастрофи, агресії і терор, руйнація енергетики і блекаут міжнародного права, депортації і екоциди. Росія несе все це своєю агресією. Ми приберемо все це. Наші героїчні воїни це зроблять. Наша співпраця з вами і з усім світом це зробить. Наша формула миру це зробить. І як наслідок ми зробимо нашу формулу миру основою нової безпеки усіх у Європі та кожного у світі, хто цінує життя. Впевнений, що Литва буде на цьому шляху разом з нами. Слава усім, хто бореться за свободу. Слава Україні!